Я сьогодні, друзі, ми знаходимось на аеродромі. І за моєю... Все. Добрий день! А страшно? А ви не перший раз? Чи перший? 5 років літаю. Ого. А бувало таке, що не розкривався парашут? Бувало всяке. А це з 18 років літати можна? Ага. Дивіться, а в мене просто сестра хоче літати, а це дорого коштує? Ви не знаєте? 15 хвилин, 20-15 хвилин. Ага. Добрий день! А страшно це на цьому літати? Ні, подивитися. Ну це іменно цей раз. Сьогодні страшно. Бо на початку самому так почало мотиляти. А воно сьогодні дуже сильно мотиляє. Воно така погода, як сьогодні, добра от йому. Коли він літає без мотора. Ага. А така погода мені не добра. Того, що можна... Тому що ми літаємо на теплих потоках. Ага. Коли земля нагрівається, ага, вона починає віддавати отакі теплі спіральні потоки, і вони піднімаються вверх. Ага. І от він, наприклад, коли злітає, він може в нього влетіти, і в тому потоці теж собі до хмар летіти. Ага. От. Але їх багато, і от коли я літаю з мотором, то вони мені мішають, бо в мене і так є свій потік. Ага. І сьогодні погода не ахті. Для мене не. Але все одно гарно. Зверху. Yeah. А де ти там літали? На Черемошинку? Ну, я тут, так, я полетів. А в заліщиках літали? Ну, я не знаю. Добрий день. А ви самі звідки? З Коломиї. А тут перший раз? Я прилітав в Шешери, але отут. Колошмати трохи там. Колошмати так, що. Да я бачу, тебе купу ходором ходить. Там просто жах. Не сильно приємно. Скільки років літаєте? 5. А важко ми літати? Скажу, перші рази тяжко. Треба навчитися просто. А потім вже як вчишся. А ви перші рази пробували зразу з мотором? Ні, без. Так як вони? Так, можна тако, але вже треба вміти. А так, то знаходиться горка, просто більш-менш нормальна горка. Ага. Коли дує на неї вітер, то біля неї можна літати. Ага. І це, ти спідку біля горки літаєш і все. А це дорого, це все оборудовання купити? Як машину, не знаю.